спека в Австралії згубно вплинула на великий бар'єрний риф. Вчені виявили нові ділянки, де він побілів. Корали втрачають пігмент через високі температури води і гинуть. Нині в Австралії фіксують 47 градусів Цельсію в тіні, а в океані понад 30. За останній рік темпи вибілення рифу просто катастрофічні. Загинуло майже чверть коралів. Океанологи кажуть, білий риф ще можна відновити, якщо не буде глобального потепління.